цинічно вбивають дітей та ще й радісно це обговорюють телефоном. Перехоплені службою безпеки розмови росіян вражають своєю нелюдяністю. Про це в черговій добірці від Костянтина Мельникова. Цинічності росіян немає меж. У чергових перехоплених нашою службою безпеки розмовах рашистські покидьки радяться між собою, чи стріляти їм по дітях, які йдуть до школи. Діти ходять через мост, от недавно. 9 чоловік вместе з дітьми пройшли і подарку аж туди ушли. Все. А ні, нічого не несли? Нічого, як будто з портфелями діти куди-то в школу, що ли, йдуть. А ні, відпочинок? Чи відпрацював по дітях? Ось що найбільше цікавить співрозмовника по той бік телефонного дроту. Жалієш, не таке? Ну, пропущу. Даю? А, на обратці, да? Ні. Давай, будь бдителен, будь мужественен. Ми з тобою. Да, прийняв. Уявіть, він бажає мужності виродку, який планує накрити артилерійським вогнем дітей, які йдуть до школи. Це нація парадоксів. Не менш цинічними за розмови є й листування окупантів. В одному з таких співрозмовник з Росії розповідає загарбнику, що по Ростіві обіцяють взяти Київ до 9 травня. Натомість отримує ось таку відповідь. Тут повний з наших тупо пачками убивают. Я столько трупов не видел никогда. Мы куда ни приедем, нас сразу с воздуха кроют. Я же сам в минометке, то мы даже ответку толком дать не можем. Я когда увидел, как разорвало моего друга, я около получаса рвал. Мне еще никогда так плохо не было. І поки їх розриває, і не від радості, Федеральна служба безпеки Росії почала позбавляти окупантів єдиної радості на війні. Тепер уже ФСБ відбирає в мародерів украдені в Україні речі. Я вже нічого не вивів. 63 айфона було. Що це таке? Айфон. А, айфон? Так, да, 13-й. Про. Угу. На 516 гігабайт. Угу. Тільки для бабок було. А ще окупанти масово запитують в соцмережі ВКонтакті, як поставити на облік украдені в Україні автівки. Утім, і тут без парадоксів не минулось. Автори цих оголошень, звісно ж, хочуть залишатися анонімними. Натомість адміністратори деяких пабліків не ставлять відповідну позначку, тим самим розкриваючи мародерів. Тож за таких сміливців уже взявся Роскомнадзор. І такі пабліки почали блокувати або й взагалі видаляти. Костянтин Мельников, Дмитро Кобзар, Факти ICTV, єдині новини.